Усі громадяни, зокрема й вимушені переселенці, отримують пенсії. Фінансування виділено для всіх, каже начальниця головного управління пенсійного фонду на Закарпатті Анастасія Пантик. Як і вся Україна, так і Закарпатська область в п'ятницю 100% закрила фінансування всіх видів пенсій, як і для наших пенсіонерів, так і ті, які отримали пенсії через ощадні банки нашим приїжджим пенсіонерам. Значить, 100% закрита пошта по 25 число і так же саме профінансована банківська установа, тобто пенсіонери, які отримують пенсії через банківські установи. Аби пенсіонери з числа вимушених переселенців, які отримують виплати через «Укрпошту», отримали свої виплати, слід зателефонувати за номером 0800 300 545 та повідомити про необхідність отримання пенсії за іншою адресою і надати потрібну інформацію. Разом з тим, в поштових відділеннях є термінали, де можна зняти кошти, якщо, наприклад, в банках не буває готівки, ну, є різні ситуації. Люди, які розміщені по селах, пошта на своїх сайтах має розміщені населені пункти, де на поштових відділеннях є термінали, де вони можуть отримати готівку через ці термінали. Тобто організовано все для того, щоб люди могли, як то кажуть, вчасно звертатися і щоб ми могли дати відповідні послуги. Вимушені переселенці, які отримують пенсії через банківські установи, можуть скористатися відповідними послугами й отримати свою виплату. А ті, хто її отримує через поштові відділення, можуть у будь-який день звернутися до кол-центрів пенсійного фонду. Сервісні центри наші працюють без вихідних, навіть суботи, неділі працюють, для того, щоб пенсіонери могли до нас звернутися, подати відповідну заяву, яка відмічається, яким шляхом вони хочуть отримати недоотриману пенсію за березень місяць. Тобто вони можуть скористатися швидкою копійкою Ощадного банку або переказом через поштове відділення. Для того необхідно мати паспорт, верифікаційний код, заповняється він анкета, ну, хто має там, скажімо, пенсійне посвідчення, адреса, звідки вони приїхали, і приблизно, де вони у нас розмістилися. Крім того, працюють гарячі телефонні лінії, тож можна уточнити будь-яку інформацію щодо отримання пенсій. Також уся інформація є в телеграм-каналі Пенсійного фонду України, на офіційних сторінках у соціальних мережах.